Всем привет! Вы на канале Den Best. Сегодня ко мне зашел мой лучший товарищ Александр в гости. Начинается как раз пора огурцов. Саш, что мы будем готовить сегодня? Будем готовить огурки малосольные, бабушкин рецепт. Бабушка моя из Полтавы была, готовила всегда дуже вкусно. В общем, смотрим. Ну, значит так, берем хрен, листочки мыем и режем. Ну, я режу, чтобы они лучше влаживались в банку. И так само всю остальную зелень, то есть три листочка хрена, укроп наш, ну, такий зонтиками, тархун, пару веточек, ось так выглядит. Сюда подвинь, не видно. Тархун, пару веточек, пару листиків оріха, часник, 3-4 зубчика невеличких, почистили, теж сюди. Все це нарізаємо. І вкладаємо в банку. Тільки після того злажуємо огірки. От порізали тархун. Його додають для того, щоб огірок хрустів. Або додають ще верхню часть. Бурян таки на городі росте, щириця називається. От верхню часть, там де сімечки, теж додають, вона дає хруст огіркам. Ну, зелень ми зложили. Це зараз її так багато, вона потім огірками придавиться. Воно буде нормально. Злажуємо далі огірки. Бабушка завжди надрізала, ну, там, де цвіточок і де відривається огірок, ну, то есть так. І так злажуємо в банку. Огурчики у нас маленькі, да, Сань? Да, огурчики домашні. Ні в коєму випадку не тепличні. І так, огірки ми зложили. Ну, дивіться. Влізло у нас приблизно 1,8 кг. Ну, завжди беремо з розрахунку 2 кг на 3-літрову банку огірків. Засипаємо. У мене бабушка такою рюмкою з Радянського Союзу міряла сіль. На палець неповну. Якщо в весі, це 75 грам приблизно. І заливаємо це все сирою водою, не кип'яченою. Залили водою наші огірки. Повну банку наливати не потрібно. Вони будуть бродити і вода буде підніматися із банки виливатися. Не треба повну її наливати. Потім закриваєте кришечкою і вставляєте на кухні приблизно на сутки. Потім вбираєте в холодильник. Можна пробувати. Якщо вони постоять довше, будуть кислі, такі як під горілку. Ось такі от красиві і апетитні огурці у нас сьогодні вийшли. Пробував я цей рецепт уже не один раз. Саша готував, от поэтому пригласив його в гості, щоб поділитися от цим рецептом з вами. Готується легко, просто. Все своє, все з огорода. Все своє, все з огорода. В общем, пробуйте, делайте, пишите ваши комментарии. Ну, а также подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Ну, и не забывайте нажимать на колокольчик. Всем приятного аппетита. До свидания, до новых встреч.